Мої вітання в ефірі Радіо Майдан, в студії Наталя Гавришко. Я звертаю увагу наших слухачів і глядачів, що ми працюємо в прямому ефірі. Але хочу зауважити, що ми сьогодні з нашим гостем спочатку обговоримо ту тему, яку ми визначили, і десь через хвилин 10-15, я думаю, що ми відкриємо телефонні лінії, і вже тоді ви зможете до нас зателефонувати за телефоном 32-29-78, а будемо говорити сьогодні про те, як виконується в Кіровограді закон про декомунізацію. Він вже вступив в дію, він вже розпочав активно працювати, і я так розумію, що ми сьогодні на другому етапі, і я прошу вибачення, я представляю нашого гостя, це Сергій Запорожан, начальник відділу з питань внутрішньої політики Кіровоградської міської ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, так би мовити, другий етап декомунізації в Кіровограді вже практично завершився тим, що перейменовано вже низку вулиць. І саме про це ми будемо сьогодні і говорити. Я звертаю увагу наших слухачів і глядачів, що ми будемо говорити сьогодні про перейменування вулиць, парків, скверів. Сьогодні це основна наша тема. Що вже зроблено? Скільки вулиць отримало нові імена? Нові назви. Справді, ми пройшли два етапи виконання закону про декомунізацію, і на першому етапі відбувалася така невидима чернова робота, скажімо, коли складалися топонімічною комісією, в основному були покладені обов'язки, ця робота виконувалася, і складалися списки вулиць, які підлягають декомунізації, підшуковувались варіанти, зверталися до громадськості з тим, щоб вони пропонували свої назви, і десь 5 у нас відбулося минулого року засідань топонімічної комісії, де пройшло обговорення і погодження, узгодження приблизно 70 назв. Із них біля 30 назв було навіть погоджено виконавчим комітетом. Так склалося, що попередній склад Кіровоградської міської ради жодного разу питання перейменування вулиць на сесію не виносив. А це була до 21 листопада прерогатива саме депутатського корпусу сесії міської ради. Відбулися вибори, змінилася влада, прийшов новий міський голова, прийшов новий склад депутатського корпусу, оновився майже на 80%. І постало питання все-таки виконання закону про декомунізацію. І вже тут повноваження безпосередньо приймати рішення перейшли з 21 листопада і до 21 лютого вони були у міського голови. Андрій Павлович виявив особисту ініціативу в цьому плані, щоб, скажімо так, активно взяти участь у цьому процесі, і було, скажімо, активізовано в тому числі роботу топонімічної комісії. Якщо там листопад, грудень і січень місяць фактично топонімічна комісія не працювала з різних причин, то в лютому відбулося два засідання топонімічної комісії, це 1 лютого і 17 лютого, в двох різних складах. 1 лютого – це ще старий склад топонімічної комісії збирався, але виникли певні проблеми в зв'язку з тим, що частина людей не захотіли працювати у топонімічній комісії, частини відповідно до посад змінили місце роботи або не були переобрані депутатами міської ради і відповідним чином теж не виявили бажання працювати в топонімічній комісії. І фактично рішенням виконавчого комітету від 9 лютого наполовину склад топонімічної комісії був оновлений. І вже через тиждень відбулося її в оновленому складі засідання. Досить продуктивне таке засідання, це можуть засвідчити журналісти і громадські діячі, які були присутні при цьому. Ми пройшлися практично по всіх 116 варіантах, які були і минулого року обговорені, рекомендовані, і нові пропозиції, які були. Із них погодили 104 назви, 12 відклали для уточнення, там пошуку якогось більш прийнятного варіанту. І вся ця робота топонімічної комісії вилилася якраз і в два офіційні документи, які я можу продемонструвати. Це видане 19 лютого 2016 року розпорядження Кіровоградського міського голови номер 24, в якому перейменовано 75 вулиць і два райони – Кіровський і Ленінський, міста Кіровограда. Таким чином, міський голова Андрій Павлович Рикович виконав свої повноваження в частині реалізації закону про декомунізацію, як ми його коротко називаємо, в цьому плані. Наступного тижня, у вівторок, 23 лютого, відбулося засідання сесії міської ради,
на який також була запропонована частина вулиць, які не ввійшли в розпорядження. Це ті вулиці, які, ну скажімо, викликали певний сумнів або напряму не підпадають під закон про декомунізацію, але пропозиції по їх перейменуванню є і надходили. Ці вулиці стосуються в тому числі і вшанування пам'яті наших воїнів, бійців, героїв, які загинули на сході країни в антитерористичній операції в 14-15 роках. І от цим рішенням саме міської ради номер 105 від 23 лютого 2016 року перейменовано 16 вулиць, із них 15 на честь саме загиблих героїв АТО. Загалом це такий результат. Вулиця. Да, загалом виходить 91 вулиця перейменована. Уточню тільки одну ремарочку. Дві з них – це редакційні правки, тобто нових абсолютно 89 назв, а дві – це вулиця Романа Майстерюка і вулиця Юрія Елефіренка, ми просто уточнили і призвели до такої форми стандартної ім'я і прізвище людини, яка в цій вулиці уславляється. Тому що з голосу в 2015 році було прийнято трохи нестандартні такі неоковирні назви, наприклад, вулиця капітана першого рангу Елефіренка Ю.Б. Це такий складний варіант назви, нетрадиційний, тому довелося редакційні правки внести. Оце є матеріальний, так би мовити, і фактичний результат роботи топонімічної комісії і місцевої влади саме по перейменуванню вулиць, провулків, районів у місті. Нове топонімічне обличчя міста, на яких засадах базувалося, на чому воно базувалося? Основні які назви, чого стосувалися? Перші засідання минулого року топонімічної комісії проходили в бурхливих дискусіях саме навколо концепції топонімічної політики в місті. У нас є, було давно вже і діє зараз положення про перейменування. Воно досить таке коротке, основні елементи, скажімо, там передбачають. І ми хотіли деталізувати, якось розширити філософську базу, якусь підвести під цю концепцію. Але, на жаль, зіткнулися різне бачення, скажімо так, і до прийняття якогось законодавчого такого документу на рівні міської ради, тобто положення або концепцію затвердити, нам не вдалося. Тим не менше, ми користуємося старим положенням про перейменування в місті, розробили кілька таких, скажімо, критеріїв для того, щоб обирати нові назви. Це україноцентричність, це увічнення пам'яті героїв Небесної Сотні, героїв АТО, уславлення видатних земляків, увічнення пам'ятних віх української історії, особливо пов'язаних з боротьбою про незалежність, толерантність, і нейтральні назви також не відкидали. І хочу сказати про те, що нам у цьому, не самі ми шукали варіанти, нам у цьому допомагали і певні рекомендації вищестоящих державних органів. Зокрема, Український інститут національної пам'яті видав таку рекомендацію містам і селам називати вулиці на честь загиблих вояків АТО. Скільки в нас вулиць перейменовано? Зараз у Кіровограді із 2014 року починаючи, бо ми ще в кінці 2014 вже дві вулиці перейменували, плюс оці, що в 2015 році і нині, загалом 23 загиблих бійця антитерористичної операції вже увічнені у назвах вулиць і провулків міста Кіровограда. Звичайно, подання іще є, і очевидно, так як ми вже пішли цим шляхом, і нічого, як тут немає такого, щоб виділяло Кіровоград серед інших міст, тому що це практика сьогодні всієї України, тому що є бажання місцевих громад, активістів місцевих громад, громадських організацій, військових організацій, зокрема в Кіровограді активно діє зараз новостворене громадське об'єднання «Бойове братство», яке опікується воїнів-афганців, товариства активізували свою роботу. Одна також названа, так? І багато з них беруть участь в антитерористичній операції воїнів-афганців. Вони теж наполягають на тому, щоб саме зараз, не відкладаючи там на 10 чи 5 років, чи на якийсь інший термін, віддавати шану, тому що це найсвятіший подвиг, який є, захищати свою землю, свою батьківщину, свою сім'ю. Тут не може бути якихось двояких трактувань подвигу цих простих бійців, солдатів, офіцерів. І ми цю роботу, я вважаю, з гідністю виконуємо. І ви правильно зауважили, що ми не тільки сьогодні в топонімічній
такому обличчі міста увічнюємо нині загиблих бійців антитерористичної операції. Ми присвоїли і імена героїв Радянського Союзу, які ще за подвиги великі в Другій світовій війні. Також вулиця Куйбишева перейменована в вулиця афганця Юрія Краснокутського, нагороджений бойовим орденом. Ми можемо по-різному оцінювати наслідки і причини тієї чи іншої воєнної катастрофи, скажімо, в тому числі афганської. Але коли людина виконувала бойовий подвиг, рятуючи життя своїм однополчанам, своїм побратимам, то це має бути однозначно пошановано як геройський вчинок і який гідний вшанування. Тим більше, що вже пройшло скільки років від тієї війни, а пам'ятають. От ви кажете, що ви користувалися для того, щоб визначити назву вулиці, користувалися там і інститут. Певними критеріями. Так. А от чи громадські організації і просто, можливо, наші городяни зверталися до вас з якимись пропозиціями для перейменування? Скажу вам, що дуже багато. Хоч певний проміжок часу, перші там місяці, літні місяці, можливо, було пов'язано із відпустками, але вже починаючи з кінця літа і осінь, і зиму, ми відчували постійну зацікавленість громадських організацій, окремих громадян, краєзнавців, істориків в цьому питанні. І ми їм дуже вдячні, члени топонімічної комісії, що вони нам допомогли цей масив освоїти, тому що не так легко, скажімо, як здається на перший погляд. Ми говорили дуже довго, 25 років, про необхідність декомунізації, про необхідність відмови від цієї комуністичної тоталітарної символіки. Тим не менше, на слуху було з десяток вулиць. Це центральні в основному вулиці. Проспект Комуністичний, там Жовтневої революції, 50 років Жовтня, Карла Леніна. Маркса, Леніна. І на цьому і обмежувалися пропозиції і так далі. А коли в нас виник такий масив, що це понад 100 вулиць, знайти гідних особистостей, яких треба вшанувати, потім абсолютно відслідкувати, потрапляє чи не потрапляє та чи інша особа під саме цей закон, під дію закону про декомунізацію. Це і часу вимагає, і дослідницької певної роботи, аналітичної такої. І ми вдячні певним громадським організаціям, активістам громадським, які брали і подавали свої пропозиції. І вони всі є в архіві топонімічної комісії, яка їх можна підняти. І навіть я тут собою приніс кілька вже свіжих, які ми на наступних засіданнях топонімічної комісії будемо розглядати. Все гласно відбувалося, все відкрито. Хто міг, так би мовити, ми не могли по кожній вулиці організувати громадські слухання. Розумієте, настільки стислий термін був і такий великий обсяг роботи, що по кожному топоніму важко було робити. Але люди, які бачили опублікований перелік вулиці, пропозицій, і які були або категорично, або дуже різко незгодні. Були такі? Були такі варіанти. Зокрема, от з останніх вулиць, це вулиця Комсомольська, яка знаходиться неподалік від фортеці нашої, поруч із вулицею Куропятникова. Ми їм були запропонували за зверненням болгарської громади перейменувати на вулицю Болгарську. Вони висловили незгоду, зателефонували, потім зібрали підписи, прийшли, запропонували свій варіант «Фортечна вулиця». Там теж був варіант на честь загиблого бійця АТО, хотіли їм запропонувати, який там на шкільному мікрорайоні поруч. Але не склалося і, скажімо, ми все-таки значною мірою до тих прохань, які були від громад конкретно, особливо від мешканців конкретних вулиць, ми намагалися враховувати. І врахували, і вулиця Комсомольська в даному рішенні перейменована на вулицю Фортечну. Дякую. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, телефон студії 32-29-78. Будь ласка, телефонуйте до нас, приєднуйтеся до нашої розмови. А ми продовжимо. Скільки вулиць, провулків міста, що містять собі елементи пропаганди тоталітарного режиму, ще залишилося? Чи, можливо, вже залишилися? І взагалі, скільки часу в нас є для того, щоб завершити цей процес? Основні два етапи, які залежали від міської влади, від ради і від міського голови, фактично закінчилися. Тому що далі саме на виконання закону про декомунізацію повноваження по перейменуванню вулиць, провулків всіх населених пунктів області переходять до голови обласної державної адміністрації. Але це тільки тоді, коли місцева влада на рівні села, міста там продовжує саботувати цей процес. Якщо процес не продовжується, хочуть, то але
якщо процес продовжується, працюють топонімічні комісії, далі ми от в місті повертаємося до традиційної процедури ухвалення таких рішень сесією міської ради. Уже міський голова, закон не дозволяє йому видавати розпорядження по перейменуванню вулиць. У нього був оцей термін трьохмісячний, він ним скористався, перейменував 75 вулиць і два райони. Далі депутатський корпус на сесіях буде перейменовувати. І я думаю, що в нас не буде необхідності звертатися із пропозиціями до голови обласної адміністрації, щоб він в Кіровограді там щось перейменував. Дякую, справимося самі. У нас вже є перший телефонний дзвіночок. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Олександр, місто Знаменка. Два коротеньких питання до шановного гостя. Скажіть, будь ласка, от як ви взагалі дивитесь на те, щоб одну з вулиць міста Кіровограда перейменувати на честь співачки Лесі Горової, оскільки її пісні взагалі піднімають дух патріотизму, оскільки жаліти, шанувати треба не лише мертвих, але й живих. І друге запитання. Як ви дивитесь взагалі на те, щоб одну з вулиць перейменувати на честь Бориса Німцова, а іншу одну з вулиць перейменувати на честь Августа Піночета? Дякую. Дякуємо. Дякую за запитання. Ну, я хочу сказати про те, що якраз краєцентризм, україноцентризм і передбачає пошанування в назвах вулиць, провулків, проспектів, діячів української культури, мистецтва, науки, історії, історичних діячів і діячів, в тому числі, і національно-визвольних змагань. Я думаю, що якраз під ці критерії наші якраз відома співачка, символ, можна сказати, Леся Горова якраз і підпадає. І ми, зокрема, тут, от уже в цих пропозиціях, реалізованих в Кіровограді, скажімо, пошанували таких митців світового рівня, загальноукраїнського, це 100%, скажімо, композитора Володимира Івасюка, кіноактора Івана Миколайчука з'явилися вулиці в Кіровограді. Я думаю, що і ім'я Лесі Горової теж має право повне на те, щоб бути увічнений в одній із вулиць міста. Що стосується пропозиції по Борису Німцову, по Піночету генералу, я скажу так, можливо, свою особисту думку. Я б не хотів, щоб у нас, ну, в кожному місті, я думаю, що там друга України, Бориса Німцова варто в Україні пошанувати. І, можливо, це може бути одна з вулиць у столиці України або в одному з міст мільйонників. Але, щоб ми не перетворювали це, скажімо, як вулиці там Леніна або ще колись були з діячів комуністичні в кожному місті, в кожному селі. Так само і тут ми підемо за модою. Я знаю, що у Львові є там вулиця Джохара Дудайєва, є вулиця Джорджа Вашингтона. Але я не думаю, що цю практику, це своєрідна така галицька ментальність і, так сказати, всесвітнє значення нашої культурної української столиці. А я не думаю, що в Кіровограді доцільно було б, скажімо, пошановувати. Не знаю, чи Борис Німцов знав про існування нашого міста і колись його в своїх думках там його долю обдумував. Ну і те саме стосується генерала Піночета. Досить екзотична, як для Кіровограда, пропозиція. Є телефонний дзвіночок у нас ще один. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чому б не перейменувати вулиці у назви наших районних центрів? Наприклад, Новоукраїнська, Ольшанська, Маловисківська, Світловодська. Це, знаєте, як би було приємно і тим районам, що їх пам'ятають в області. І тут у нас теж, я не проти того, що ви перейменували, але в мене є така пропозиція, якщо є ще вулиці, їх можна перейменувати в назву наших районних центрів. Була така ідея? Дякую. І пропозиція була ще, скажімо, від однієї мешканки Кіровограда, яка розлогового листа нам написала з цього приводу. Справді, скажімо, чому в Кіровограді є вулиця Амурська, Хабаровська, Мурманська, там Барнаульська, Акмолінська і ще якась. Тобто географія одної шестої частини суші дуже, так сказати, надійно така забила собі місце в топоніміці Кіровограда.
Рада. Ну, це, очевидно, була якась певна лінія, така партійна вказівка там і так далі, щоб оці крайні точки якимось чином може зближувати чи що. Да, ми знаємо оці міста-герої, які там товаришували і дружили теж з різних абсолютно частин, не кажуть, великої і неозорої країни. Ну, ми вже в Кіровограді позбулися і уфімської свого часу, і башкірської ось щойно, назвавши її ім'ям героя. А треба називати вулиці, правильно, на честь українських міст, на честь наших міст і містечок, і районних центрів Кіровоградщини, тому що це нам близьке, це є природнє. І у нас є, в тому числі, знову ж таки, пропозиція. Ми повертаємо і повернемо стару назву вулиці Бобринецьке шосе, в нас було, воно буде трошки видозмінене, Бобринецький шлях. Таку пройшла рекомендацію. Да. Ну, там був варіант Чумацький шлях і Бобринецьке шосе. Ми об'єднали, вийшло Бобринецький шлях. Є кілька вулиць, названі на честь райцентрів в Кіровограді, але не всіх. Ми це візьмемо на замітку і, я думаю, це правильна лінія. Набагато, ну, приємніше, коли у нас є Львівська, Павлоградська, Мелітопольська вулиця, да, там Харківська, Донецька, Запорізька. Такі вулиці є в Кіровограді. І вони, ну, питомі, вони наші. Ми знаємо історію, яка з цими містами. А зараз ми ще додали. Ми додали Корсунську, ми додали Батуринську вулицю, ми додали Жовтоводську вулицю, яка пов'язана із місцями, ну, звитяг наших в боротьбі за незалежність України. Це правильно. Є у нас ще один телефон. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. А в мене таке питання. Ми живемо по вулиці Катовського. Так. І хочемо спитати, яке відношення має Катовський до комуністичного режиму, що ви перейменували її в Степана Бендеру. А ми не хочемо жити на такій вулиці. Перейменуйте її в Зелену, в Красну, Малобиськівську, Ануфрівську, любу вулицю. Ні, ну, ми в Степана Бандеру не перейменували вулицю Котовського, це ви трошки не точно прочитали чи перекрутили. Вулиця Котовського перейменована на вулицю Симона Петлюри. Це один із діячів національно-визвольного руху Української революції 1917-1921 років, керівник директорії, фактично організатор українського війська. Ви знаєте, що... Чому українська незалежність у нас захлинулася у, скажімо, ну, в крові, можна сказати, наших селян захлинулася і зазнала поразки, і той повстанський, отаманський рух, який активно був, в тому числі, на землях сучасної Кіровоградської області, недалеко від нас 50 кілометрів Холодний Яр знаходиться, а багато тих холодноярців були і в Єлисаветградській тюрмі свого часу сиділи, тому що ми... Дуже мало цікавимося і дуже мало знаємо свою історію. Григорій Іванович Котовський, червоний комбриг, боровся у складі війська Червоної армії за встановлення тут радянської влади, і його ім'я потрапляє прямо і безпосередньо на виконання цього закону. Я хочу вам сказати, що є рекомендація того ж Інституту національної пам'яті. Вони для полегшення цієї роботи уклали список із 520 імен. Це досить таки потужний, ну, список. Тобто це не ви виключали, це просто ви керувалися? Ні, ми, звичайно, користувалися максимально можливими рекомендаціями, які нам вищестоящі, в тому числі, ну, наукові установи, істориками рекомендовані ці речі. І нам не треба боятися. Хтось із відомих сказав зараз про те, що Україна у своїй ході до незалежності, до державності, ну, знає таких, як мазепинці, петлюрівці і бандерівці. Всі інші – це були, як кажуть, селяни-гречкосії, які сіяли зерно, вирощували хліб, вирощували дітей, майбутні покоління, а за волю боролися із іноземними військами, із внутрішніми і зовнішніми ворогами нашої державності. Це саме оці люди, українці, воїни під проводом Мазепи, під проводом Степана Бандери в часи Великої Вітчизняної війни і під проводом тієї людини, яку вам під проводом Симона Петлюри в часи Громадянської війни. Дякую. Є у нас ще телефонний дзвіночок. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Хочу задати запитання вашим гостям. Скажіть, будь ласка,
От чудова була назва «Проспект Правди» взагалі. Вона яке відношення має до декомунізації? І таке, здається, враження склалося в більшої частини людей, які прочитали про ці зміни, що правди в Україні не стало раптово. Чому от саме от, таке некрасиве перейменування з «Проспекта Правди»? Непогана все-таки назва була. І чому його не назвати, наприклад, проспектом Незалежності або проспектом, наприклад, Трипільським, в честь трипільської культури, яка от на нашій Кіровоградській області колись ґрунтувалася? Ну, на жаль, ви тільки зараз озвучуєте певні варіанти, дякую за запитання, ви тільки зараз озвучуєте, скажімо, варіанти ці, хоча ну, можливості були і в електронному, і в письмовому вигляді надати пандемічній комісії для того, щоб ми їх розглянули. Що стосується ну, безпосередньо проспекту Правди, то я вам скажу, що ми не знайшли рішення Кіровоградської міської ради, яка перейменувала проспект газети «Правда» в лапках, на честь комуністичної газети, скажімо, хоча його останнім часом вживали без лапок. Просто писали «Проспект Правди». Це було таке народне вдосконалення, не узаконене, скажімо, і так далі. Але перше джерело, ми знаємо чітко, що це на честь відомої газети «Правда», органа ЦК КПРС, скажімо, була названа ця вулиця, тому вона підпадала під декомунізацію. І я вважаю, що ми назвали її іменем чудової людини і знаменитої, можна сказати, не тільки для Кіровограда, а й для України, бо про нього пишуть сьогодні і центральні засоби масової інформації. Це Євген Тельнов, знаменитий усач, знаменитий і безстрашний, скажімо, командир, який ну, врятував життя ціною свого життя, своїм побратимам. І, скажімо, сьогодні іде мова, ви знали, ви знаєте, міський голова сказав, що буде подавати документи в адміністрацію президента про те, щоб присвоїти цій людині звання Героя України. Це дуже гідна людина для вшанування. І я думаю, що з часом і мешканці цієї вулиці теж будуть гордитися тим, що ця вулиця носить ім'я Євгена Тельнова. Дякую. Наступний телефонний дзвіночок. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Ви знаєте, мені дуже больно, що перейменовують вулиці. Но вид цих вулиць ужасний. Я йду часто на дачу Олени Бур'янової. Це прекрасна писательниця. Все. Но коли йдеш по цій вулиці, больно за неї. Думаю, вона смотрить з небес і думає, назвали, а там то яма, то канала. Все нечистоти йдуть по цій вулиці. Я взагалі, там завжди страшно. І ще один вопрос. Я слышала, что хотят улицу Героя Сталинграда тоже переименовать. Почему? Ведь советские солдаты воевали с фашистами. Они не воевали с кем-то другим. Они шли лицом к лицу с врагами. И это они сражались за Родину. Тогда был единственный Советский Союз. Почему переименовать? Декоммунизация? Зачем? Кому это надо? Я бы очень хотела, чтобы вы добились того, чтобы для онкобольных детей построили больницы, лечили их бесплатно. Когда я иду по улице, и мамы стоят с фотографиями детей и просят помочь, дать деньги на лечение детей. Дякую ему. Дякую за запитання. Ну, скажу по порядку, що стосується вулиці Олени Бур'янової, я не знаю, наскільки вона була письменниця, я знаю, що вона була організатором партизанського руху в роки Другої світової війни саме в Кіровограді, і її саме в назві цієї вулиці, яка знаходиться на Солодкій Балці, там в районі ТЕЦ, вшанували як одного з учасників партизанського підпілля тут на території нашого міста. Вона була вчителькою, викладала в одній з кіровоградських шкіл, здається, п'ятої. Угу. Тому так, те, що стосується стану її ганебного, звичайно, багато вулиць у нас знаходяться у досить таки непривабливому вигляді із ямами, там, із сміттям з якимось. До цього ми всі успішно долучилися і не один рік кіровоградці, і вулиці Героїв навіть, скажімо, Радянського Союзу теж є у нас, які знаходяться трошки далі від центральних вулиць периферії, вони в досить такому запущеному якомусь стані. Але це ну, питання спроможності нашої громади утримувати місто в гарному
Ви знаєте, сьогодні в цьому телефонному дзвіночку, я прошу вибачення, ви таке питання, от якби підпитання доцільності перейменування, воно просвічувалося? Ну, я хочу сказати, що за будь-яких обставин ну, це робити треба. І от герої Сталінграда, скажімо, першим декомунізатором був все-таки Микита Сергійович Хрущов. Да, який на 20-му з'їзді сказав, що Сталін – це диктатор, Сталін замучив голодом в Україні кілька мільйонів, Сталін в концтаборах замучив кілька мільйонів, незважаючи на всі заслуги, які відбулися за чи, вопреки будь-яким обставинам, під час Другої світової війни. Да, ця війна була виграна одним диктатором в іншого диктатора, скажімо. І ми сьогодні засуджуємо і комуністичний, і нацистський режими однаково. Що гітлерівський, що сталінський режими. Що стосується саме вулиці Героїв Сталінграда, ніхто не заперечує подвигу, і там багато українців загинуло під час цієї битви знаменитої, яка переломною була під час війни. Тим не менше, в цій назві присутнє ім'я Сталіна, а назва міста Сталінград є похідним від прізвища Сталіна, який підлягає декомунізації, і ми це зробили. Але зробили, вважаю, теж гідно. Ми цю вулицю розділили на дві частини, і та частина, яка знаходиться біля заводу «Радій», і де встановлено пам'ятник академіку Тамму, нашому лауреату Нобелівської премії, назвали вулицею «Академіка Тамма». До вулиці Волкова вшанували таким чином Нобелівського лауреата, нашого земляка. Інша частина вулиці від Волкова і до кінця Героїв Сталінграда називатиметься вулицею Героїв України. Теж логічно, тому що поруч знаходиться меморіальне кладовище загиблим бійцям антитерористичної операції. Очевидно, можливо, з часом там з'явиться більш такий в художньому плані потужніший монумент, який буде на їхню честь споруджений. І, ну, логічно, ця вулиця носитиме назву Героїв України. Я вам дякую. У нас залишилось зовсім мало часу. На жаль, ми не змогли відповісти на всі питання, які сьогодні до нас хотіли поставити нам сьогодні в студію. І я вам дякую за візит, за те, що прийшли до нас в студію. Я думаю, що ми ще з вами зустрінемося, будемо говорити про перейменування саме вулиць, адже це цікавить городян. Нагадую нашим слухачам-глядачам, що це була програма «Радіо Майдан». В студії працювала Наталя Гавришко. До побачення.